13-річний Богдан Шевчук після уроків у 8-й хмельницькій школі спускається ліфтом з другого поверху до автобуса, яким їде додому. Хлопець має хворобу опорно-рухового апарату, говорить його мама Леся. Хвороба мого сина прогресуюча. Ми ще в початковій школі ходили, а вже з 5-го класу ми пересіли на візок. Мама Богдана каже, у цій школі є всі необхідні умови для інклюзивного навчання. Крім ліфта й пандусів, це й облаштована кімната гігієни. Є місце для того, щоб розмістити візочок і умивальник на такій зручній висоті, щоб можна було дитині самостійно помити руки. Жінка розповідає, спілкується з батьками дітей з інвалідністю, які навчаються в непристосованих школах. Мами в школі є на місці, і вони з 8-ї до 1-ї години допомагають своїм дітям. Леся говорить, новий санітарний регламент має діяти в кожному закладі, щоб учні на візках могли безперешкодно і самостійно відвідати кімнату гігієни. Порада батькам здорових діток просто на хвилинку уявити, що такої можливості і таких зручностей немає. От уявіть собі себе на такому місці, і от так само відчувають себе діти. Директорка Солобковецького центру для дітей з особливими освітніми потребами Алла Гаман показує, як виглядали вигоди десятиліття тому. Всі санвузли, всі зручності були в такому вигляді і на вулиці. На той час внутрішні санвузли в школах були розташовані тільки в містах. Тепер у Солобковецькому центрі внутрішні санвузли облаштовані за новими вимогами міністерства. Тут є й кабінки для учнів на візках, умивальники та душ. Ми мусимо розуміти, що це є дуже важливо і дуже необхідно. І особливо для дітей, які мають певні освітні потреби. За рахунок залишку освітньої субвенції виділили кошти в сумі 921 тисяча гривень на наші два заклади освіти обласного підпорядкування, де найбільше перебуває таких дітей з обмеженими можливостями. Це Солобковецький і Ізяславський навчально-реабілітаційний центр. Ті звичайні внутрішні санвузли у 621 навчальному закладі загальної середньої освіти Хмельниччини, каже Віталій Синчук, знадобилося 10 років. Та додає, обладнання шкіл і ліцеїв санвузлами за новими вимогами міністерства теж триватиме не один рік, бо на це потрібні чималі гроші. За рахунок власника закладу. Тобто, якщо сьогодні заклади знаходяться на балансі об'єднаних територіальних громад, за рахунок цих громад. Закривати чи штрафувати заклади, де немає кабінок для учнів з інвалідністю, не будуть. Та коли приміщення будують чи капітально ремонтують, такі кімнати гігієни мають обов'язково планувати. Обов'язково передбачати влаштування внутрішніх санвузлах універсальної кабіни для дітей з обмеженими можливостями. Світлана Поробок і Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.